У Києві тривають новорічні свята. Головної ялинки країни досі не прибрали. Міська влада виправдовується бажанням киян, але ті святкувати вже втомилися. Новорічні свята скінчилися, настав навіть китайський Новий рік. Але свята в столиці ніколи не закінчуються. Головна ялинка країни і досі стоїть на Майдані Незалежності. Кияни хочуть, щоб у них було не лише найдовше, а й найстійкіше. А тому не дають владі прибрати дерево з Майдану. Воно, мовляв, поліпшує настрій відвідувачів ковзанки, що її мерія обладнала поряд за 650 тисяч євро. Бажання людей брати ковзани, відпочивати, щоб була повна ялинка. Це створювало певний тураж, настрій. Ну так вони пояснювали. Ну так хай їх постоять, щоб на комусь заважає. Проте стоятиме все одно недовго, обіцяє заступник Черновецького. За кілька днів ялинку демонтують. В опонентів мера в Київраді інший прогноз. За порожньої скарбниці мерія заборгувала 800 тисяч гривень за організацію свята, зокрема й за встановлення ялинки. Тож на її демонтування невдовзі годі й чекати. Ну хоч би, може, президент приїхав і сказав, позвонив би, сказав: «Льонь, а що там у тебе? Ти якесь ввів святкування за якимось іншим календарем?» Тоді би Черновецький би грюкнув кулаком і сказав: «Не знаю, де хочете, беріть ці гроші, хоч самі друкуйте. От, але ялинка повинна бути знята». За яким календарем відзначають Новий рік у мерії, депутат Бригинець не знає. Лише прогнозує, якщо місто грошей не знайде, новорічна ялинка стоятиме, а свято триватиме аж до весни. Можливо, вони хочуть нове правило, там День Святого Валентина чи 8 березня зробити з ялинкою. Деякі гості столиці березневою ялинкою не здивуєш. Я із Азії, Середньої Азії. А там як у вас теж стоять? У нас Новий рік 21 марта. Киянам же, що вже пережили низку новорічних свят, уже не до ялинки. Ви знаєте, зараз навіть посмотрела на неї, думаю, фотографуватися чи ні? Ні, вже пройшло це час, зачем її оставляти? Вже пора наоборот, чоловіка підбадрювати, чекати весну. Нинішній весняний лад налаштували саму ялинку. Перевели її на полегшений режим енергопостачання. Уже тиждень дерево стоїть без вечірньої ілюмінації. Олена Гайван, Костянтин Кнутов, програма «Вікна СТБ».